Вітання, це мій формат. Мене звати Назар Здрій. Сьогодні в нас в гостях Лена Чеченіна, артоглядачка. Вітаю. Привіт. Звісно, будемо говорити про культуру, українську культуру. Багато будемо говорити, бо це буде випуск, в принципі, присвячений цьому. І будемо говорити, звичайно, і про окупацію рашистів. Ти якраз в Бучі проживала, ти є свідком тих подій і злочинів окупанти, які вони вчиняли, і про це теж і йтиметься, зрозуміло. І поки я готувався до цього і розмови з вами, то думав завжди, а з чого ж його почати? Тож я вирішив, так штучний інтелект, ми із цього і розпочнемо. Вплив штучного інтелекту, тому що це дуже видно, як він зараз вплітається просто в усі сфери, як штучний інтелект тоді впливатиме на культуру, як він уже, можливо, зараз впливає. Ой, ну чесно кажучи, деякі в наші елементи культури, там пісні, деякі там серіали, про які ми зараз говоримо там в контексті державного фінансування, чесно кажучи, мені здається, штучний інтелект може легко написати на рівні зі сценаристами, тому що деякі серіали, а я дивлюсь українські серіали, я взяла на себе таку складну психологічну місію їх дивитися, там справді може впоратися штучний інтелект, і напевно, що сценаристам можна перейматися, тому що такий продукт справді наштампований, може абсолютно там кудись в продюсери просто вбити якісь вхідні дані і вийде не гірше, ніж роблять живі люди. Але в принципі я поки що дивлюсь, ми звичайно нічого прогнозувати не можемо в таких глобальних справах, тому що воно всі ці справи. Ну тенденції ми можемо якісь на майбутнє відслідковувати? Ну тенденції, я думаю, що ця проблема штучного інтелекту, вона чим схоже на усі ці попередні проблеми, коли є якісь загрози, і люди думають, що щось колишнє відімре. Але от, приміром, зараз зовсім недавно був там черговий букфорум у нас у Києві, і там обговорювалися питання, які книжки у всьому світі купують найчастіше, так, паперові, електронні. Все-таки паперові книжки досі купують найчастіше і найбільше, попри те, що начебто є цифрові варіанти, які легші до сприйняття, зручніші, так, тому що легше з собою телефон, якийсь гаджет носити, аніж тягати книжку. Але все одно лідирують далі паперові книжки. Тому я думаю, що зараз ми бачимо усі ці в Голлівуді акції протесту, там, зокрема, які стосуються там штучного інтелекту. Це і про загроз. Акторів йдеться здебільшого. Про акторів і про сценаристів. Сценаристи взагалі постійно бунтують в Голлівуді, їм постійно щось не подобається, то їм мало платять, то їм там ще щось не так. І молодці правильно роблять, зараз загроза штучного інтелекту, так, і вони намагаються, зокрема, там, повідомити продюсерів про те, що давайте, ми не будемо цим дуже захоплюватися. Можливо, такі акції потрібні, але я, чомусь мені зараз здається, що це не настільки така глобальна проблема, як дехто малює, що все буде тільки штучний інтелект, людей взагалі ніде не буде на виробництві. З цим плином розвитку чи не додасться у нас щось такого, знаєте, в людях чи навколо людей більш штучного, неприроднього якогось? Я думаю, що в людях і так дуже багато штучного і неприроднього, і без будь-якого штучного інтелекту. До речі, я теж недавно пробувала, я все не можу назву вигадати для сайту, якусь альтернативну, і взагалі в мене з назвами не дуже класно, а я теж звернулася до чату цього, і в принципі ніякого результату теж я не отримала, тому що якусь він дурницю мені пропонував. Все-таки я думаю, що не додатково, тому що штучний інтелект, класно його використовувати як щось допоміжне. Тобто, те саме з питаннями, так? Можна, ми як там готуємося журналісти до інтерв'ю, ми складаємо якийсь там перелік питань. Потім можна після цього там за допомогою штучного інтелекту ще там, можливо, щось він запропонує, що ми не додумали зробити. Тобто, це така допоміжна штука, яка, мені здається, буде добре працювати, коли це все налаштується, коли це перейде із якоїсь відчуття загрози, так, чогось такого нового, що ми не знаємо, до чого це все призведе. Я думаю, що це буде просто ще один якийсь помічник нам. Принаймні, мені хочеться так думати. Я взагалі за технічний прогрес. Я теж. Думки різняться в різних людей. Я просто дивився, проглядав
деякі матеріали, наштовхнувся ось на публікацію «Радіо Свобода», там є Георгій Вишнєв, управлінець у сфері IT, і він такі два варіанти там описав. Цивілізація може перетворитися у суспільство творців, де системи штучного інтелекту допомагають людям звільнитися від рутини, відчути солідарність та спрямувати свій вільний час на творчу діяльність. А може бути суспільство тоталітарного контролю, він теж пише. Тобто, В принципі, я за перший варіант. Як вам ця ідея, власне, мені з творчих ідей? Я думаю, теж поділяю цю першу. Мені хочеться так думати, що це буде якраз так, коли ми. Я дуже не люблю це, коли про творчість там говорять. Так, для мене це щось. Це кожна діяльність там і культурна, і якась креативна. Мені більше слово креативне подобається. Це все одно робота, це вона складає. Будь-яка робота складається з творчого начала. Це і лікарі також. От мене там, наприклад, мама лікарка, і я розумію, вона діагност-терапевт, і я розумію, що там теж дуже багато творчого підходу, тобі потрібно там до кожного хворого індивідуально підходити, там згадувати якісь моменти, орієнтуватися в якихось там штуках, підходити теж з нестандартного боку. Але якщо ми говоримо про такі творчі професії, як там художники. У них теж дуже багато рутини. Буде класно, якщо їм щось дозволить звільнитися від рутини і не витрачати час на якісь такі речі, які просто займають багато годин і днів, і сконцентруватися на саме вигадуванні сенсів якихось образів, що набагато є важливішим. А друга штука про тоталітарне суспільство, я ж говорю, що постійно, коли ми зіштовхуємося з якимись новими технологічними новинками, так, особливо глобальними, одразу починаються розмови про те, що у нас скоро це все перебатить, і що це приведе до дуже поганого результату. Може бути і таке, тому що все-таки це якісь нові речі непрогнозовані, але все-таки мені здається, що перший варіант більш... Я теж за перший варіант. Він більш, мені здається, реалістичний, а другий, він такий, як... Це стереотиповий якийсь. Кожного разу ми думаємось так, що все буде тоталітарне. Але ж все в наших руках, здавалося б, мабуть. Мало би так бути, так. Ми ж впливаємо теж, якби, суспільство. Ми в Бучі. Так. У вас вдома. В дворі поки що так. Всі ми знаємо і пам'ятаємо, що було в Бучі, і заголовки виходили такі: різанина в Бучі. Тому що окупанти... До речі, дуже це не подобається. Я розумію, що це так, воно придумано, що воно має ефект. Просто у нас Буча, ви ж бачите, що наскільки тут класно, наскільки тут затишно. І, чесно кажучи, це все, що відбулось, воно настільки неорганічно для Бучі. Буча взагалі не носить і зараз також такого відтінку трагічності. Що це просто це різанина, це несумісне з самою атмосферою Бучі, тому мені це ріже вухо, я думаю, як і багатьом бучанцям. Тобто ми, напевно, що багато хто зі мною розділить думку, що ми не хочемо собі такого іміджу, тому що це не про Бучу зовсім ця вся історія. А скільки ви в Бучі живете? Близько 10 років. І 24 лютого я, в принципі, всіх це запитую, що відбувалося з вами в цей ранок. Цей ранок в мене почався десь годині 5, і я спала, почула, що дзвінок, побачила, подруга дзвонить, зразу зрозуміла, що війна почалась, тому що, чому б вона мені тоді дзвонила, вона мені ніколи не дзвонила в такий час. Вона сказала, що почалась повномасштабка, тоді ще такого слова не було, почалась війна, бомблять там Харків, Київ, і я сказала, що приходь до мене. Вона зібралась, вона живе там за кілька вулиць, вона зібралась, прийшла, і ми посиділи, почали думати, що взагалі робити. Взагалі я була готова до цього, а подруга не була готова, вона взагалі впала в абсолютне заперечення до початку. Вона вважала, що цього ніколи не буде, дуже нервувалась, коли їй казали збирати тривожну валізку. Ось, і тому вона відреагувала більш нервово, у мене все було зібрано, 30 літрів води стояло, всі запаси були, але...
ми вирішили піти до ще однієї подруги, до її батьків. Вони тут живуть. Ця подруга, дівчина, приїхала з котом з Києва, тому що всі думали, що тут буде безпечніше. Взагалі таке ж було відчуття, що будуть, ну окей, якісь там обстріли, та чи якщо буде якась окупація, то вона напевно, що буде якась тотальна, і все-таки окупація Бучі дуже не схожа на окупацію і Херсона, і того, що було на Донбасі, тому що все-таки міста більші, і там можна було хоча б пересуватися, а тут просто ніхто не виходив з дому, було зовсім все по-іншому, і ми прийшли в той приватний будинок до батьків, так, тому що вирішили, що в приватному будинку буде значно, ну, комфортніше, що там можна в підвалі сидіти, тому що в наших будинках такого підвалу немає. Тобто, якби було влучання, якось там авіабомби, то це, звичайно, підвал не поміг би нікому. А ось. І ми пішли в цей приватний будинок, і от я там просиділа до 9 числа. Найбільш іронічно, що ми думали, що там буде найбезпечніше, але виявилося рівно навпаки, це район Яблоньки. Це найбільший... вибачте, піздерєс там був, тому що росіяни заходили з різних боків, і от зрештою їм вдалося зайти через район Стіколка і от вийти якраз на вулицю Яблонську. І вони там просто біля нашого будинку була школа, був садочок, і в школі у них був такий штаб, навколо вся вулиця теж біля нас була в їхніх танках. І от ми постійно бачили, як вони там зірпіння туди-назад бігають, їздять, і от за ними спостерігали. Мали таку насолоду. Ну, треба сказати, що культура – це не лише там музика, кіно, це, в принципі, це гастрокультура, це так, як ми одягаємося, як ми поводимося. Це дуже-дуже широке поняття. Я хотів пару визначень з Вікіпедії, що таке культура. Просто ви, може, якось простішими словами це пояснити. Наприклад, такий термін з короткого енциклопедичного словника з культури за 2003 рік. Культура – сукупність матеріальних і духовних надбань, комплекс характерних інтелектуальних і емоційних рих суспільства, що включає в себе не лише різні мистецтва, але й спосіб життя, основні правила людського буття, системи цінностей, традицій і вірувань. Ще одне поняття культура з іншого джерела. Культура – поняття, яке означає певний історичний рівень розвитку суспільства, творчих сил і здібностей людини, втілений у типах і формах організації життя і діяльності людей, а також цінностях, які створюються ними. Тут багато букв. Ну, мені перше більше подобалося, точніше. Воно більш, ви якби своїми простішими словами, можливо, якось пояснити. А воно і так, все зрозуміло. От ми сидимо, та, от яка в нас культура дуже часто відчувається, коли переїздиш в іншу країну. І ти розумієш широту цього поняття, коли культура – це те, як люди ходять навіть по вулицях. Це якісь звички, так, що ми звикли споживати, як ми звикли себе поводити, як ми хтось там цілується тричі, хтось цілується двічі при зустрічі, там, хтось взагалі там ще щось інше робить. Це все культура, і мені подобається, що це для мене завжди було поняття безпеки. Тобто культура – це безпека, це те, що визначає нашу самоідентифікацію і те, що нас захищає. Тому що поряд із Росією ми завжди повинні усвідомлювати себе собою і не піддаватися у цьому їхньому впливу. На жаль, я постійно бачила, що Росія надзвичайно була ефективна в культурі. До речі, можливо, тому що я з дитинства теж була занурена в культурний російський контекст. Так? Я багато теж читала їхньої літератури і потім спостерігала, як в них це відбувається весь розвиток. Так, треба сказати, що росіяни, ми їх зараз вважаємо, звичайно, тупим бичьом, але треба теж розуміти, що вони в сенсі культурному значно розумніші, ніж ми. Я говорю не про простих росіян, які живуть в Роцопську, а я говорю про людей, які рулять цими всіма процесами. Вони завжди дуже багато бабок вкладали в культуру. І це було і при Совєтському Союзі, і при Росії вже зараз. Вони чудово розуміють значення культури. І вони, по-перше, продовжують це робити зараз в різний спосіб. І ми бачимо наслідки цього всього. Мене завжди бісило, що люди просто легковажили темою культури, там на телебаченні, де я працювала взагалі в медіа,
людям було незрозуміло, що це просто важливо з точки, ну, життєво важливо. Ми зараз бачимо наслідки, коли там спілкуєшся із іноземцями, та особливо які так чи інакше там до культури дотичні, там різні кінофестивалі. І ми бачимо, що росіян там далі приймають, росіяни приїздять там на Берлінале. Приймають там теж в на Каннах особливо, і різні книжкові події. Ми бачимо, особливо зараз ми теж з них сміємося, чи обурюємося, чи злимося на них, інтелектуали західні, так? Ну, крім таких людей, як там, типу, Тімоті Снайдер чи хтось. Та, з язика зірвало просто. Ну, ми його постійно називаємо як людину, яка одна з найбільш адекватних, так, у сприйнятті нашої ситуації. Тобто він... Історії нашого головного. Історії, тобто він бачить нашу ситуацію дуже раціонально і дуже, дуже правдиво. Тобто він говорить речі, які є максимально адекватними до нашої ситуації, незважаючи на те, що він іноземець, начебто він цього всього не відчував, але він вивчив всю цю історію і зрозумів. Але ми тут всередині цього не розуміли, і ми зараз бачимо, наскільки це складні процеси, коли наші там письменники приїздять кудись там на якийсь книжковий форум і мусять сваритися, ну чи не сваритися, якось підбираючи слова, пояснювати організаторам, які є інтелектуалами теж, що там, наприклад, люди, які видають себе за російських лібералів, насправді не ліберали. Тому що особливо, скільки мені розповідали, чим закінчуються такі розмови в Німеччині, наших просто називають расистами. Mm-hmm. Ну, тобто, якщо ти кажеш, що там Юлія Латиніна, журналістка, вона там не ліберальна, не опозиційна, а вона з імперським мисленням, тому що вона і співчуває російським солдатам, вона не вірить в те, що російські офіцери можуть зробити щось безчесне, тому що вони біла кость, як же так, це ж русський офіцер, говорить вона. Ну і зараз ми бачимо, до чого вона зараз вже договорилась, так, всі ці речі ми бачимо. Якщо це сказати в Німеччині, вас ну, або прямо назвуть, або будуть вважати вас расистом, тому що не можна там людину судити за національністю, так? А якщо ти щось скажеш про Шендеровича, тебе ще й антисемітом обізвуть, тому що такі от діла. І це все вплив культури. Тобто багато людей, особливо Франції, в таких країнах, які культуроцентричні, вони з одного боку для нас легкі у донесенні наших руйнувань, тому що вони дуже болісно сприймають руйнування архітектурних якихось пам'яток. Тобто це дуже часто, як мені кажуть люди, які організовують там виставки, для них це подекуди більше їх вражає, аніж смерті людські втрати. От в нас, наприклад, вважається, що значно болісніше, коли втрата людська, а от вони вражаються тим, що там якісь там класну стару церкву зруйнували, при тому, що спеціально. Тобто для них це варварство. І в них ніяк не може вкластися в голову, що це робить Росія. Тому що з іншого боку Росія собі сформувала імідж такий, з одного боку, начебто всі розуміють, що це диктатура, і там щось не те відбувається з правами людей. З допомогою культури вони це робили. Та-та. Але з іншого боку, але ж яка у них багата культура, та? І це все тому, що вони дуже багато викладачів росіян, і в різних країнах можемо побачити навіть там, що вони там очолюють якісь кафедри росіяни, чи є на якихось високих посадах. Це в Сполучених Штатах є. І уся ця культура Східної навіть Європи часто сприймається як російська. Вони можуть навіть про українську культуру щось там зі своєї колокольні розповідати, так, як от частина там щось. От. І вони... якраз багато іноземців в Росію зараз за допомогою ось цього їхньої культури вони сприймають як щось дуже цікаве, тобто щось небезпечне, диктаторське, але ж балет, як таке якесь незвичне і дуже привабливе поєднання варварства і витонченості, і інтелектуальності. І це на багатьох людей, іноземців, впливає дуже, ну, теж це такий привабливий образ створюється. Це, до речі, теж абсолютно якесь нормальне, людям це подобається, тому що ми в останні роки, ну ця тенденція вже закінчилась, бачили в серіалах, фільмах, коли маньяків зображали цікавими людьми, і це було типу як, ну, прикольно там
ну, я б не сказала, що все почалося з Ганнібала Лектора. Ну, нехай, от, типу, Ганнібал Лектор. Ми бачимо, що це людина, яка їсть інших людей, але він, типу, прикольний. І далі можна назвати купу серіалів, в яких небезпечні злочинці зображались як дуже привабливі персонажі, яких хотілося зрозуміти, та, і які виявлялись в кінці цікавими, тому що вони пережили там якусь трагедію, або в них якийсь такий характер специфічний. І це дуже було популярні, ці всі серіали були. Отак, я просто бачу, що багато людей, особливо таких ексцентричних, екзальтованих, які часто є в галузях культури, от їм це подобається в Росії, і я не знаю, чесно кажучи, як із цим боротися. Просто показувати їм, що в Росії, в росіянах немає ніякої витонченості. Це було 27 березня, і коли росіяни заходили ось тут, на цій вулиці, вони були, вони тут по Києво-Мирозькій хотіли заходити, їх тут зустріли, тут були бої. І було, ми все не могли розібратися, скільки влучань було, чи два, чи потім казали одне, але одне точно ні. Ну, вже остаточно там сказали, що було три влучання з цих, чи з танків, чи з, ну, чогось такого, чи з БМП, я в цьому не дуже розбираюсь. І виходить, отут все горіло, я якраз була в цьому приватному ж будинку, так, куди ми пішли. І більш-менш тоді був інтернет, коли можна було ще пересилати. І в чатіку, в будинковому, сусіди, які тут лишилися, от з того будинку, знімали і мій будинок, і це вже була комендантська година, коли не можна було вийти. Ну, тут взагалі проблема була з тим, щоб вийти, так, а ввечері так тим паче. І я просто дивлюсь в чатіку, присилають відео, як горить мій стояк, і я бачу, що, ну, тут все було в диму, і не можна було зрозуміти, скільки згоріло там, три поверхи, чи, ну, таке було враження, що все, все, все горить. Ви казали, що до вас окупанти заходили, ну, якби точно не в гості, вони щось, що вони там робили, вони щось вкрали, чи вони просто там жили, чи що? Ну, от тут, виходить, я з ними не спілкувалася, тому що я з ними спілкувалась, коли я просто я тут не жила, в приватному будинку жила, тоді вони до нас заходили там документи перевіряти всякі, а сюди вони зайшли вже, коли мене не було, коли я вже виїхала. Ось вони майже всім виламали двері, заходили, ну, шукали там різне. Я так розумію, мені здається, принаймні, от зі спілкування, якщо вони бачили, що живе, ну, жінка там чи дівчина, то вони не сильно там вже рились, так, тому що вони шукали якісь або чоловічі речі, перш за все. Але все одно їх цікавили будь-які гаджети, їх цікавили там, чи немає зброї і всякого такого іншого. Ну, в мене вони що вкрали? Вкрали в мене одну комплект прикрас. На що далі? Покривало на ліжко зачем-то. І труси мої вкрали. Я всім це розповідаю, і мені навіть мої знайома моя працює в Українському інституті, вона займається культурною дипломатією, тобто вона розповідає іноземцям про, ну, через культуру, про все це, про росіян. І от вона говорить, що це один із найбільш ефективних аргументів проти росіян, коли вона розповідає про труси, які в мене вкрали. Тобто це не настільки люди не можуть собі, тобто це настільки велика діч для них, тобто здавалось би, звичайно, трусів менше шкода, ніж там життя людей, але в них настільки не може вкластися в цивілізованих людей, що, ну, можна до когось залізти, щоб це вкрасти, вони не розуміють настільки цього, що в них якраз, можливо, через такі речі вимальовується образ цих дикунів. Якщо ми ж можемо назвати в Росії там якась присутня культура по тим ознакам, які ми з Вікіпедії я начитував, правильно, все це в них є, але коли вони, можливо, пішли не туди? З самого початку. І, а що гартувало, власне, оцю вбивчу культуру російську? Ну, вони просто, ну, культура ж це є відображенням суспільних якихось тенденцій. Ну, оскільки у них, ну, нічого нового не скажу, оскільки в них там ні традиції демократії немає, у них є культ насильства, то в літературі це все відображалось, так? І оця вся позиція маленького чоловіка, вона постійно там була. В їхній, ну, літературі там. І якщо подивитися на їхнє кіно, то там теж така сама
історія, наприклад, якщо навіть глянути Андрія Звягінцева, це один із найвідоміших їхніх режисерів, він постійно присутній був на різних кінофестивалях, і якщо там Андрій Звягінцев знімає нове кіно, то всі розуміли, що це кіно точно потрапить на якийсь із фестивалів класу А, це там або Берлін, Канни, і швидше за все щось виграє, тому що це Андрій Звягінцев. Якщо розібрати його фільми, то вони дуже добре показують, що таке Росія. Раніше я думала, що він це все зображає з критичної точки зору, а потім почитала його інтерв'ю, зрозуміла, що він ні. Наприклад, в нього є фільм «Єлена», і він розповідає там сюжет наступний, такий дуже вже такий старший, заможний чувак, витончений. В нього така дуже класна квартира з дизайном, все-таки дуже сучасна. І по тій хаті разом із ним ходить така тьотя. Спочатку думає, що це якась його там покоївка, а це виявляється його дружина Єлена. І вона з дуже простої сім'ї. І з сім'ї, де от якраз в неї і син, дружина, онук, такі от росіяни, яких ми простих бачимо. Це люди, які не освічені, хочуть щось там десь урвати, когось надурити, вони тупі, вони там, ну, коротше кажучи, вони нічого не можуть створювати. Ось. І ця, виходить, цей фільм показує ось ту таку штуку, яку ми зараз спостерігаємо. Це слабка інтелігенція, яка є в Росії, яка нічого не може зробити. І дуже, з одного боку, інертний народ, а з іншого народ, який дуже нахабний. Ну, тобто, це народ, який не піде на акції протесту, але може там легко щось вкрасти, чи когось там надурити, чи когось там вбити навіть при нагоді. І є ще його Левіафан, який теж наробив багато галасу в Росії. Цей фільм показує теж цю безпомічність простого руського народу, який бухає і нічого не робить. Сам Звягінцев, він... От зображаючи цих простих людей або там, ну, інтелігенцію, яка ні на що не здатна, він їх виправдовує. Коли я дивилась цей фільм, от що значить там різниця культур. Я, ну, бачила їх як людей, які, ну, справді не мають ніякого майбутнього, тому що це не просто там слабкі люди, а люди, які, ну, реально там не здатні ні на який протест, тому вони так і живуть. Але за кордоном всі ці сюжети заходили на ура, ними захоплювались, тому що це загадкова російська душа, вважається. Тобто, оці нам потрібно дуже сильно звіряти, якщо ми говоримо про комунікацію, про донесення якихось наших сенсів, ми повинні дуже добре знати росіян і дуже добре знати там західну аудиторію. Тому що інколи мені потрапляють такі думки, коли ти вже, ну, не знаєш, як на них реагувати. Тому що це теж різниця культур, коли ти, людина тобі щось розповідає, ти її навіть не можеш зрозуміти, що вона говорить, так? Тому що ти, ну, в тебе зовсім інший бекграунд. І коли я бачу, як людей захоплює ось ця російська загадкова душа, яка їхніми митцями дуже класно показується, я починаю завжди тепер думати, як ми можемо, ну, показати, що це все такий просто красивий образ. Ми маємо цим займатися зараз. Ну, це таке, я б зараз популярне поняття культурної дипломатії. Маємо, так? І ми цим не займаємося? Ні, ми цим, справа в тому, що займаємося, зараз почали, але дуже слабко. Тому що, там, приміром, усі ці там роки незалежності ми цим не займались майже. Тобто, чому про нас у світі нічого не знали, ми про себе ніяк не заявляли. Це теж потрібно казати, що, ну, там не можна казати зараз, що ми винні в цьому. Це наша відповідальність, скажімо так, наших і міністерств, і нас самих, і митців, коли ми не могли за себе говорити всі ці роки. Наприклад, я відносно недавно брала інтерв'ю у представниці Українського інституту Франції, у Ольги Сагайдак. Вони зараз в жовтні вони будуть відкривати відділ Українського інституту в Франції. Український інститут – це інституція, яка займається, власне кажучи, донесенням культурною дипломатією. Вони є в структурі МЗС, і це одна із
напевно, що найефективніша взагалі інституція, яка в нас діє на цьому ґрунті. І от я з нею говорила, я кажу, от як ми займались усі ці там початку 90-х, що ми французам доносили з нашої культури, вона сказала, що практично нічого. Тобто, ну, ми були ніким, тобто ми були непонятно хто. І зараз у нас починається, от тільки зараз, у жовтні, ми починаємо французам розповідати про нас, про нашу культуру. Франція дуже складна країна, тому що, як я казала, у них великий сентимент до Росії, до російської культури. Там, звичайно, дуже багато роботи. Міністерство культури ніфіга не робить. Я сподіваюся, зараз буде з новою очільницею щось робити, якщо, бо я сподіваюся, що коли цю програму змонтують, Юлія Федів буде вже міністеркою культури і інформаційної політики. І, в нас є кінематографісти, які, от в нас теж мені дуже шкода, що наше кіно почало розвиватися, нехай от дуже стрімко з там року 2014-го, воно все більше і більше. І коли ще в році 16-17-му я часто чула фрази, типу, що українське кіно, воно що є хіба, ну ми щось не бачили українське кіно, то зараз уже так ніхто не говорить, тому що воно постійно вже роками на слуху. Кожен місяць, кілька разів на місяць виходять якісь українські фільми. І багато фільмів цих показують там на різних майданчиках. Я просто глянула на, наприклад, рейтинги свого часу «20 днів у Маріуполі», цей фільм зараз в прокаті, а документальний фільм про Маріуполь, його вперше показали на Санденсі, це один з найпрестижніших фестивалів, він відбувається в Штатах. Фільм отримав приз глядацьких симпатій, мені здається, що це значно крутіше за будь-яку нагороду, тому що це означає, що він глядачам сподобався. Всі глядачі проголосували за наш, за український фільм. І якщо подивитися на платформи, на яких обговорюються фільми, типу IMDb або там щось, Rotten Tomatoes, там де це світлові такі великі сайти, де люди реєструються, є це каталог фільмів, скажімо так, і там можна робити відгуки, ставити оцінки. Мені здається, там 20 днів у Маріуполі ледь не 10 з 10, ну тобто дуже висока оцінка, і я не знайшла жодного навіть нейтрального коментаря, все дуже позитивні коментарі. Тобто і в нас багато таких фільмів, які отримують або престижні нагороди, типу як там фільми Васяновича зазвичай, Валентина Васяновича, або вони отримують якийсь класний відгук у глядачів. Ну і плюс треба згадати Мавку, тому що це взагалі ніхто, ну, з моїх знайомих ніхто не чекав, що Мавка стане такою популярною. Мультик, який випустили, коли його, здається, в березні його випустили в прокат. Це такий, що називається «Довгобу». Цей мультик дуже довго, його малювали дуже довго, створювали, його не могли ніяк випустити в прокат, тому що тільки оголошували дату, потім щось її треба було перенести. Тут мульт виходить в прокат, і він, боже, скільки він, 170 уже мільйонів в українському прокаті зібрав, тобто це якась колосальна сума, це значно більше, ніж будь-які блокбастери американські зібрали. І цей фільм дуже класно йде в прокаті за кордоном. Тобто це такий є приклад теж легкого контенту, там, де немає якоїсь прям супер-мега філософської ідеї, як у мультиках Pixar, наприклад. Але все одно це мультик наш український, при тому, що в нас анімація мала традицію, а потім, ну, перервану традицію. І зараз ми бачимо такий успіх, мені здається, що це круто. Але прикол в тому, що кіно не фінансується зараз в Україні. Кіно поставлене на паузу, тому що Держкіно теж ні чорта не робить. У нас зараз очільниця, яка там, я не знаю, що вона взагалі, ну, вона приходить на роботу, напевно, п'є. Ну, та як я розповідала про роботу в Міністерстві культури. Та, напевно, вона отак от перейняла цей весь стереотиповий образ, і вона приходить, напевно, там собі просто п'є каву і йде назад, тому що взагалі не відбувається практично нічого в цьому міністерстві. В Держкіно не відбуваються конкурси, натомість ми бачимо, зовсім недавно відбувся цей скандальний конкурс по серіалах, по телевізійному контенту, хоча телебачення в нас і так ніфігово фінансується. І тут ми бачимо, що гроші виділяються на телеконтент, який позиціонується як культура, тому що кажуть, що ж треба підтримувати культуру, а кіно не підтримують. І тому я закликаю зараз дивитися українські фільми в кінотеатрах, тому що далі на нас чекає, на жаль, знову ж таки перерваний оцей процес, що дуже шкода, тому що наші кінематографісти дуже швидко почали розвиватися. Зараз, якщо там ще
7 років тому можна було прийти в кінотеатр на українське кіно і сидіти і казати, ну, ок, типу, як для українського кіно, то нормально. Зараз уже ця приставка, як для українського кіно це нормально, вона відлітає, тому що, в принципі, ти дивишся якісь класні фільми. Це в нас вулиця Садова. Так, ця вулиця водопровідна. О, ти виходить, і тут все було. От вони їздили з ось цієї вулиці, вони їхали з Ірпіня. Угу. От, ми їх бачили тут з вікна. От там вони їхали з Ірпіня і завертали ось на цю вулицю, тому що ось там в них був штаб в школі. Угу. От. І вони от постійно катались туди-сюди. В тому кінці, ще біля цієї висотки, у них було купа теж їхніх танків стояло. І от вони тут тусили. Тут в них таке, там ще садочок, в садочку вони тусили. Ось. І ми коли, я забула, яке це число було, от коли наші цілу колону з десантниками тут побили, ми взагалі, чесно кажучи, не розуміли взагалі, що це, тому що, ну, взагалі ж ніякої інформації немає, і тут починається щось страшне, в підвалі, ну, так от ходором ходить всі там двері, і ми не розуміємо, що це, ми розуміємо, що тут щось, чи якісь прильоти, чим-то ще щось. І коли це все закінчилось, ми так потихеньку почали виходити з будинків, ну, ще не було окупації. І всі йшли по цій вулиці. Ну, хто найбільше хотів подивитися якісь результати екшену, що ж там сталося, тому що не розуміли, що сталося, так? І пішли дивитися, кого ж там побомбили. Ось, на тій вулиці, це, напевно, що найзнаменитіша вулиця Бучі, яка потрапляла разом з моїм будинком на усі відео, усі там фотки. Це вулиця, на якій оці от БМП їхні були з цими десантниками. Чесно кажучи, на фотографіях не було трупів російських, тому що їх встигли позабирати, чесно. Я взагалі думала, як, що я журналістка, як я можу виїхати з такого місця, якщо я мушу тут лишатися і робити якісь там репортажі, статті, все таке інше. І от, оскільки з інтернетом майже одразу сталася жопа, то я якось почала сумніватися, що я зможу свої якісь обов'язки робити. Але тут я вийшла з телефоном і почала знімати усі ці кадри. І фактично, якби мені вдалося одразу залити це відео або відправити до себе на роботу в редакцію на телеканал, то воно було б, напевне, перше взагалі відео, яке зняте з цієї вулиці. І воно було, як мені здається, достатньо таким цікавим тоді ще на той час, тому що ніхто уявлення не мав взагалі, що це там про росіяна. Там в мене крупним планом я знімала їхні віщички, там їхні оці всі документи, зокрема, і вперше я побачила сухпаї. От, і я його змонтувала, але виявилося, що не можна його ніяк залити, тому що інтернету немає. Його залила лише на наступний день, коли прийшла до себе додому на 6-й поверх, там ще можна було щось зловити. І пішла назад, відповідно, знову в мене інтернету немає. І в деякі моменти, коли все-таки щось долітало, якийсь зв'язок, то я бачила, що мені пишуть з якихось видань світових, питають, чи можна взяти це відео в мене. А я відповісти їм не можу, тому що зв'язку немає. І потім я там десь написала, здається, що відео ви можете брати без дозволу. Я його для цього і залила. Ось, але, власне, потім, коли вже росіяни прийшли... Але вже потім, коли росіяни прийшли там перевіряти документи, коли вже сталася окупація, то така була історія, що треба було негайно те відео видалити, тому що, ну, я там боялася, що вони почнуть гуглити, там, хто я. Мені здається, якби почали гуглити, то там вже відео, не відео, вони б знайшли якісь мої матеріали, але просто те відео я хотіла видалити. І моя подруга домовилась із кимось, хто працює в Фейсбуку, щоб мою сторінку взагалі якось так заблокували. Тимчасово, я не знаю, що там можна буде. Ось, і в мене сторінка була, слава Богу, заблокована в Фейсбуку. Ось. Але отаке в мене було відео, да? Ви теж можете його показати. Ну, як ми знаємо, то для окупантів журналісти, там громадські діячі, якісь місцеві, це завжди була ціль для катування вбивств. Ну, я знала наступне, що
ну, оскільки ну, я, очевидно, в цих списках не була, бо вони не одразу розчехлились, тому що я, ну, я, по-перше, не займаюся політичною журналістикою, mm-hmm. я не займаюсь там розслідуваннями, я займаюся культурою, можливо, я туди не потрапила, але списки, як ми знаємо, вже були. І більше того, ми потім дізналися, що в наш будинок приходили там документи дивитися і всяке таке інше. І потім ми дізналися, що далеко не до всіх приходили. Угу. І потім знову ж таки нам сказали, що у нас був сусід, який їм все розповідав, до кого можна зайти, до кого не можна. А ось не знаю, що з тим сусідом зараз там обіцяли розібратися з ним якось. А, от, і тому мене так сильно не, ну, просто подивились там документи, щось ми з ними там поспілкувались, послухали, вони справді під впливом пропаганди, вони думають, що вони сюди приїхали всіх освобождати, вони mm-hmm. тому і були перші дні доброзичливі дуже до місцевого населення, тому що в них було явне уявлення про те, що є там військові, є якісь бендерівці, яких є там, наприклад, 5%. І всі інші люди страждають від їхнього нацизму і фашизму. Mm-hmm. А, от, і всі теж українською заставляють говорити. І от вони так і нам казали, що зараз ми всіх зачистимо, тут не переживайте. Mm-hmm. Зараз ми тут всяких військових та тероборони зачистимо, і ви нарешті зможете з нами жити в любві, согласі і братстві. От, і вони ще розповідали про те, що чого я кажу, ви сюди ну, приїхали, що треба. А от вони сказали, от один з них мені сказав, що Зеленський взяв десь ядерні боєголовки і зібрався кидати їх на Москву. От, і з цієї причини вони сюди приїхали, аби перешкодити цьому неймовірному захопливому процесу. От. Про біолабораторії вони ще не встигли нічого розповідати. Я думаю, ми просто до них не дійшли. Я думаю, швидше за все вони теж думали, що десь тут є і біолабораторії, ось, але ми просто не мали так багато часу на спілкування. Але ось так, але це оце їхнє доброзичливе ставлення лише кілька днів тривало, потім вони зрозуміли, що їх тут ніхто не чекає і що всі до них налаштовані не дуже. Ось, і я думаю, що потім склались, що фактори, вони були дуже злі на своє керівництво, і вони нам це казали достатньо щиро. Вони думали, що вони реально сюди на кілька днів приїздять, їм пообіцяли це, а вони тут вже були там тиждень-півтора. І вони не розуміли, що взагалі таке, у них не було вже їжі справді, mm-hmm. вони, у них не було нормальних побутових умов, на які вони розраховували, вони мусили в цих своїх танках спати, там же холодно, вони там якісь багаття розпалювали, мусили в туалет дерев'яний проситися до сусідів. Тобто їхнє становище було достатньо принизливим. Плюс, я думаю, вони почали боятися, тому що вони бачили постійно, ну, по-перше, в них достатньо складні бої були в Ірпіні, і вони mm-hmm. звідти кожен день там приїжджали, туди-сюди їздили. Ну і в них, вони постійно бачили, як ось там з того боку колони постійно їхні теж розбивали. І там такий був постійно чорний дим, так, від цих колон такий, ну, довгий. От. І я думала, що, думаю, що вони, по-перше, зрозуміли, що явно так швидко і легко не буде, як їм про це розповіли. А вони потім почали рахувати гроші, які їм заплатили за це все, і вирішили, що це мало. От. І дуже багато факторів наклалось, що зробило їх настільки жорстокими. Звичайно, це пропаганда, вони вже пройшли із налаштуванням, що треба там бендерівців всіх убивати, mm-hmm. що це вороги, вони не заховують на життя. Але я просто думаю, що вони навіть не підозрювали, що це всі ми тут бендерівці. Вони просто думали, що таких ну, радикальних націоналістів є мало. І вони mm-hmm. їх так, звичайно, збирались вбивати, але потім з'ясувалося, що ми всі тут такі, і от вони, ну, плюс ще накази, я розумію, були всіх вбивати потім. І на якийсь день, я ще це, уже це я застала, цю всю історію, вони, я так розумію, надумали гратися в такі собі комп'ютерні ігри тільки наживо. Вони їздили на танках, і от люди, які йшли, вони там направляли на них зброю і в останній момент вирішували, вистрілити чи не вистрілити. От, я один раз так йшла, мені повезло. Угу. Але це, ну, насправді так достатньо непередбачувана історія. Ти просто йдеш,
їде танк, їде військовий, і от абсолютно від тебе нічого не залежить, там помреш ти зараз чи ні. От в них була така розвага в якийсь момент з'явилась, а подруга моя розповідає, що вже потім після деокупації в її будинок, коли зайшли, сусіди почали дивитися, що там. Якщо в мене росіяни жили на 9-му поверсі, то в її будинку всі були на 1-му поверсі. Вони позносили всі телеки із під'їзду на 1-й поверх, там приставки знайшли і рубались в танчики. Угу. Тобто вони, вони наживо їздили на танчиках справжніх, а потім приходили на перепочинок і грали в танчики на комп'ютерах. Ну, якось так. Тренувалися, не знали, що там було. Ось. І, до речі, ось ці історії крадіжок, так, я думаю, що вони вкрали б значно більше, ніж могли, але в багатьох квартирах справа в тім, що залишились на перших поверхах. Люди, які приходили, вони жили на перших поверхах, заходять і виявляють, що в них там дуже багато техніки з усього стояка або з усього під'їзду. Там, наприклад, по 5 телевізорів, по 6 комп'ютерів, тому що вони все зносили на перші поверхи. І просто, оскільки вони мусили звідти дуже динамічно звалювати, вони позалишали все це. Руська душа нікуди не дівається. Я просто думав, що вже давним-давно, хоча б з 24 лютого цей міф порушився, і я думав, що в людей на Заході буде усвідомлення, що російська культура вбиває. Ні, це наше завдання розказувати про це. І це дуже складно, тому що ми не можемо говорити з ними тією мовою, якою ми говоримо там тут, та? Тому що по-перше, буде звинувачення в расизмі, будуть звинувачення, ну не звинувачення, а закиди, що ви якісь занадто емоційні. Mm-hmm. Ну, ми, звичайно, вас розуміємо, ви в травмі, але ви не можете думати раціонально, тому що ви, знаходитесь в такому стані. Дикі абсолютно ситуації відбуваються, коли жаліють, ми тут навіть не говоримо про митців, ми говоримо про російських військових, яких теж яким теж співчувають. Їх прирівнюють типу до жертв. Так. Моя улюблена ситуація з цими військовими, зокрема з вагнерівцями, які отримали якийсь політичний притулок в там різних країнах, в кількох країнах Європи. Вагнерівці. І їх сприймали як жертв. Тому що путінського режиму. Тому що ми теж повинні розуміти, що, наприклад, у французів є, якщо у нас більша травма Другої світової, то у них травма Першої світової. А Перша світова – це справді війна не та, де був от прям наявний агресор. Да? Хоча часто вважається, що це була Німеччина тоді, так? Але все одно там не було все так, як під час Другої світової війни. Це була все-таки війна за території, і в багатьох людей оце вона відклалась як така безмістовна війна з людськими жертвами, незрозуміло, чого вона відбувалась, треба всім помиритись, тому вони і дехто абсолютно щиро пропонують нам примиритись, тому що в них є образ оцієї беззмістовної війни, де люди просто гинуть за території або незрозуміло що, і тому вони нам і кажуть, що ви ж віддайте ті території. Це логіка Ілона Маска, наприклад, Римського, можливо. Так. І якщо деякі люди це говорять, розуміючи, що вони говорять, коли це там пропагандисти, всі інші, а багато людей це говорять абсолютно щиро, базуючись на своєму досвіді, який відмінний від нашого. А ми говоримо з позиції там нами пережитого під час Другої світової війни, де є агресор, якого треба було просто зупинити. І зараз ми в тій самій ситуації, коли є агресор, якого треба зупинити, а не розводити шмарклі про те, що ой, а давайте, може, не будемо там, ми не будемо дратувати, може, давайте повільніше, може, давайте ми не всю зброю вам дамо. Це часто в нас немає взаєморозуміння. Особливо з мистецькою тусовкою, яка ставить на один рівень дуже часто росіян і українців. Про цих військових теж от одна з моїх улюблених історій – це про Павла Філатєва, який я російський десантник. Він щось там на всіх обідався, він заходив на Херсонщину. І він отримав якесь невелике поранення, йому не сподобалось, як його лікують.
Він на всіх обідався і поїхав додому і написав книжку, виклав її в інтернет, де розказав всю правду о Росії, об этой війні. Було дуже смішно це все читати, тому що він себе виправдовував, він говорив, що ми не знали, куди ми йдемо. Ну, тобто, навалював якоїсь фігні, але оскільки це було у формі розкаяння якогось, то європейцями ця книжка, ну, взагалі така позиція, дуже добре сприйнялась. Він ходив на телеканал «Дождь», він ходив до, боже, як це називається їхній, типу, як правозахисник, Осєчкін. Він ходив на інтерв'ю до цього Осєчкіна і розповідав, який він бідний, нещасний, жертва режиму. Ось, і багато українців теж йому почало співчувати, до речі, в коментарях. Та якщо у нас знаходяться українці, які там захищають Світлану Лободу, захищають Ані Лорак, захищають російських десантників, навіть окупантів, то що ми можемо говорити про там, наприклад, я не знаю, тих самих там італійців, наприклад, німців? Ну, я та пам'ятаю, коли я приїхала, це було, звичайно, теж трохи трешово, тому що я поїхала, машина в мене лишилася в Києві, я сама поїхала у Львів, тому що канал, на якому я працюю, Еспресо, туди переїхав, і я сюди повернулася через Рівне, через своїх батьків. Mm-hmm. Тобто складний шлях в мене був, я заїхала до батьків, і ми з дядьком сіли в машину, він мене сюди відвіз, а тому що треба було розміновувати квартиру. І там був окрема історія з цією історією, тому що нам сказали, ні в якому разі не заходьте до себе в квартири без піротехніків. Треба спочатку розмінувати, але заявку лишити було неможливо. Тобто я не знаю людини, якій би вдалося лишити заявку десь, і щоб до неї прийшли піротехніки, там щось там розмінували. Тому я мені пощастило, я побачила їх, просто їхня машина з піротехніками їхала по дорозі, і так от зупинила просто і сказала, що пожалуйста, розмінуйте мені квартиру, я не можу зайти туди. А ось вони були дуже втомлені. Я так розумію, що вони, ну, справді займались в першу чергу розмінуванням території, а не квартир, не будинків. І ось вони прийшли там паличками, попотикали і сказали, що все, ніяких мін немає. І ну, я просто подивилась, що в мене квартира зламана, так, що там вони все поперевертали, вони там щось шукали. Ось, і, ну, і плюс квартира вся з, ну, як з гарища, оскільки вона горіла, стояк горів, то там все було чорне. Ось, але все це можна було відмити. Найкумедніше те, що в мене на кухні стоїть білий диван, і завжди мої друзі, і я також, ми ржали з нього, тому що це білий диван, на який не можна було сідати нікому. І всі мене вічно тролили, приходили. Ну, звичайно, всі там сиділи, але всі завжди оголошували, що вони туди сідають. Обов'язково мусили сісти з келихом червоного вина. І мені казати, Лена, нічого, що я сижу з келихом червоного вина на твоєму білому дивані. Ти не боїшся? Ну, і все таке інше. Ось, і коли я прийшла, то я побачила, що росіяни по тому білому дивану походили ногами. Міряли мої портупеї, це теж я скрізь розказую. Вони, в мене є дві портупеї, вони одну з них дістали і намагалися її поміряти. І паралельно взяли в мене і дивились збірку віршів Юрки Іздрика, там, де він оголений, в нього прям, ну, такі дуже повністю оголені фото, крупним планом. І от тільки лишається здогадуватися, що ці росіяни робили в мене в квартирі, міряючи портупею і розглядаючи фотки голого Іздрика. Ну, це мені здається, що це треба якось запам'ятати і потім десь в щось, в якийсь або фільм, або в якусь книжку це все вбудувати, тому що, ну, я не знаю інших варіантів, що там було відбуватись. Ось. І я просто подивилася на цю квартиру. Чесно кажучи, для мене квартира, взагалі житло, дуже багато значить. Ось. Але я просто наскільки була рада, що я, по-перше, мені вдалося виїхати, що я вижила. Хоча наші сусіди казали, що ці росіяни, які до нас приходили за перевіркою документів, буквально через кілька годин після того, як ми виїхали, вони приходили до нас уже з метою нас убити, тому що їм здалось, що ми наводчики, тому що у нас двоповерховий будинок був, і вони вирішили, що там кудись їм прилетіло, і що це тільки ми могли з висоти щось там навести. Ну,
ну так от якось було. Я дуже рада була, що в мене там лишилась робота, що, ну, коротше кажучи, я приїхала одразу до Львова, до своєї колеги, вона мене поселила разом із, от, там, де вони жили, в квартирі. Ну, тобто, я змогла якісь свої шмотки вивезти, тому що виявилося, що в мене найбільша цінність це мої лахи, так? Тому угу. що там багато хто говорить, що фу, не зважайте на одяг, але я настільки люблю там одяг, щось там одягати. Що я сиділа, теж думала, як би мені всі свої пальта вивезти, тому що це ж зібрано трудом, якими роками. А ось і те, що в мене квартира не, ну, не згоріла, на відміну від, на жаль, сусідів, угу. мені вдалося там вивезти машину. Ну, коротше, я вважаю, що мені пощастило дуже сильно. І тому в мене до цього часу в мене немає якогось відчуття взагалі депресії, ну, будь-чого такого. Я не розстраююсь, тому що є така героїня, мені подобається в списку Шиндлера, така, вони з чоловіком ходять, так, і кудись постійно ще гірше умови потрапляють. Uh-huh. Але вона кожного разу говорить, ну нічого, могло бути і гірше. Мені здається, що в мене така сама логіка, що могло бути і гірше, а насправді все дуже так і непогано. Ось, і тому, чесно кажучи, я знаходжусь, мені здається, в достатньо нормальному психологічному стані. Так, я роблю uh-huh. свою роботу, доначу, ну все, що треба нам робити. От, але я розумію, на жаль, люди, які не можуть впоратися з цим всім. Хоча я знаю людей, які живуть в регіонах, які взагалі, ну, практично там не постраждали, які є відносно угу. безпечними, але в них психологічний стан значно гірший, ніж у мене, наприклад. До речі, таке питання. А як формується взагалі культура? Це, типу, суспільство впливає на культуру, чи культура на суспільство? Як тут взаємозв'язок? А це все такі складні взаємозв'язки. От ми зараз можемо навіть побачити, тому що, бачите, з одного боку музиканти, чи там публічні люди впливають угу. на свою аудиторію, а з іншого боку, аудиторія впливає на цих музикантів, і воно якісь такі взаємодії відбуваються. Політика теж на це все впливає. Просто люди, які є політичні, вони цього впливу не помічають, чи там хочуть не помічати. Але все одно це така взаємозв'язок дуже багатьох компонентів, які у нас присутні, вони роками створюють отаку складний екосвіт. І чому у нас його раніше не було? Тому що завжди наші оці всі процеси, вони блокувались. Тому що в нас не було багато своєї музики, хоча в нас дуже талановиті музиканти, тому що завжди Росія сюди лізла, у них, оскільки в них багато грошей, вони там окупували наш ринок. Те саме серіали. У нас серіали були російською, з російськими акторами, з російськими сенсами, тому що російський ринок більший, він більш привабливий, і намагались наших сенсів не помічати, не відтворювати, не продукувати, а презентувати на російських. І в яку сферу не плюнь, книговидавництво так само. Ось. І тому в нас оця формування цієї екосистеми, воно відбувалось неповноцінно. Зараз це відбувається, і я думаю, що нам треба почекати трішечки, і якщо Росія далі не буде до нас лізти, а вона не буде до нас лізти тільки, якщо вона розвалиться, угу. то я думаю, що якраз нашою культурою ми зможемо похвалитися, тому що це дуже сильна наша сторона, ми взагалі українці дуже креативні. І нас можна назвати культурною нацією, просто в нас постійно ці всі блокувались процеси. Український тиждень, класний журнал, почитую зрідка, тому що там про сенси йдеться, власне, дуже мало таких. Хотілося більше щось такого, як Український тиждень, але це таке у нас дуже поважне видання, читайте Український тиждень, так. І ось для Українського тижня пише Максим Нестілєєв такі слова. Сильна і конкурентна культура – це не так та, у якій є інтелектуальна високочола продукція, як та, у якій масова культура є власною, говорить своїм голосом і не ходить у найми до росіян. Наскільки ми сильні та конкурентні, і який нам ще шлях в плані культури варто пройти? Я погоджуюсь з попереднім спікером, по-перше. Угу. Але, по-друге, я хочу сказати, як масова культура формується. В принципі, масова культура формується багато в чому на основі елітарної.
так само як масове кіно хороше, воно будується на основі авторського кіно. Тобто, умовно кажучи, там от які в нас є класні масові фільми, типу «Люксембург, Люксембург, мої думки тихі». І якщо подивитися на почитати інтерв'ю режисера Антонія Лукіча, це людина, яка дуже багато дивилась хорошого авторського кіна. Він може розказати вам про Феліні, він може вам розказати там про того ж самого Кубріка. Тобто це людина, яка, ну, є таке слово, ну, надивленість, це дуже важливо для режисерів, дивитись якесь кіно і вже на основі цього робити, на основі ну, свого знання авторського кінематографа, серйозного, елітарного, не для всіх, можна зробити хороше масове кіно. Тому що якщо люди, немає в них ось цієї освіченості, основи елітарного кіна, вони знімуть «Скажене весілля». Ну, тобто, і «Скажене весілля», і «Мої думки тихі» – це масовий продукт, так? Це масове кіно. Але якщо подивитися на якість того і іншого, ну, то очевидно, що вона різна. А ось, у нас справді класна культура, і висока, і низька, і яка завгодно. Просто я ж говорю, що нам не треба заважати її розвивати. У нас все, не потрібно придумувати ніяких там стратегій. Ну, окей, там, Міністерство культури, і там різні інституції державні, так, повинні займатися стратегіями, але це переважно що? Стратегії, які є помічними. Тобто, як допомогти музичній індустрії, як допомогти кіноіндустрії, які закони можна видумати, які закони підкоригувати, як фінансувати, наприклад, кіно, як зробити пітчинги там кращими, там, в Держкіно або в Мінку. Ну, коротше, оці всі речі, як, знову ж таки, що нам потрібно доносити за кордоном, так, які ідеї. Але все інше розвивається, культура розвивається в природній спосіб. І особливо в таких країнах, як наша, які є, у нас є бекграунд просто дуже великий, і культурний, і історичний, у нас є основа, на якій ми можемо творити будь-яку культуру, і масову, і не масову. Тобто ми не якась країна, яка от тільки з'явилася, от ми така молода країна, без нічого, і от ми будуємо все з нуля. У нас нічого не з нуля, і тому ми бачимо, от зараз навіть можна спостерігати з повномасштабного, навіть з початку війни, з 2014 року, ми просто спостерігаємо просто якийсь бум культурний, саме який просто якимось неймовірними темпами зараз йде от останні півтора роки. Тому держава, яка допомагає просто там якоюсь законотворчістю, якимись стратегіями, і митці, які просто щось роблять, так, і яким не заважають російські колеги. А цей бунт пов'язаний з усвідомленням своєї можливої ідентичності, що ми українці, ми можемо робити своє? Так, тому що збільшилася аудиторія, тому що раніше на тому самому Ютубі можна було зустріти теж багато різних каналів про культуру класних, але вони мали в рази меншу аудиторію. Але тут, і знову ж таки, загроза смерті – це дуже, з одного боку, продуктивна штука. Ми просто відчули, що ми можемо зникнути, і що це реально, і це не якісь там просто лякалки. І ми почали справді вивчати себе, з'явилось просто бажання знати щось про себе, знати про свою історію, щось, а що відбувалось там 100 років тому. От ми там часто, у нас такий меседж, так, який ще був до повномасштабного вторгнення, але після нього посилився, типу, про срачі наші, так що давайте не будемо сваритись, та? Нам не можна сваритись, тому що буде як 100 років тому. Ну, малось на увазі вся ця історія з ОНР, з директорією, коли всі там пересварились між собою. Але, звичайно, це поразка тодішнього руху патріотичного була не просто тому, що політичні лідери пересварились. Було дуже багато інших передумов, і у нас не було підтримки світу тоді, і у нас не було такої, в принципі, самоусвідомленості українцями. Було дуже багато, були загрози не лише від там Росії, були загрози ще від Польщі, але все одно, ну, коротше, така була думка.
думка. І оскільки так багато говорили про те, що щоб тільки не повторилось, що було років 100 тому, всі пішли шукати, а що ж було 100 років тому, давайте ж ми подивимося, щоб і почали проводити паралелі. От дивіться, там в 19-му році минулого століття відбувалось там багато того самого, що в 19-му році, там уже нашого століття. Це всім стало цікаво, всі почали цікавитися Петлюрою, всі почали цікавитися Бендерою, всі почали цікавитися там, а що ж Хмельницький зробив, за що він Богдан п'яний, чого його Шевченко так обзивав. І все це стало, ну, з якоюсь жадібністю це почало вивчатися, і тому, звичайно, контент став популярнішим. І оскільки люди бачили, які виробляють цей контент, що є запит, почали робити ще більше. І тому воно так і сталося все. Ну, це на рівні, знаєте, жарту такого. Уявімо, що наш культурний десант умовний складається з Анни Марії, знаєте, да? Марув, Ані Лорак, Лабада, Софія Ротару, там ще з Потапом і десь там ще Вінник. От такий культурний десант. Звичайно, це якась фантастика з мого боку, але це ці люди, які, по суті, були співучасниками культурної експансії Росії, і чи не повинні вони якесь, ну, я не знаю, відповідальність за це понести? За те, що вони тут розповсюджували меншовартість, вектор на Росію, її культуру, і отак от питання стоїть. А це дуже складне питання, тому що, ну, от, наприклад, я думала, там, наприклад, умовно кажучи, щоб хто там, наші або зірки шоу-бізнесу, або там, наприклад, ті самі виробники серіалів, та? Там, візьмемо виробників серіалів, та? Які постійно працювали для російської аудиторії, співпрацювали з росіянами, тут поширювали російські наративи. Окей, вони мають понести відповідальність, наприклад, репутаційну, вони не повинні далі працювати, так? Наприклад, хай йдуть, підмітають вулиці. Все, у нас нема серіального виробництва, тому що це майже всі. Тобто нам доведеться забанити тупо всіх. Величезну кількість акторів вигнати, хай теж замітають вулиці. Зірки шоу-бізнесу так само. Тобто ми не можемо цього зробити з багатьма людьми, тому що в нас просто нікого не лишиться. Ми повинні самі усвідомлювати, що для більшості із нас повномасштабне вторгнення стало таким откровенням. Багатьох відкрились очі, виявляється, Росія агресор, вау. І є люди, які це щиро. От, наприклад, там Надя Дорофеєва написала допис. Пам'ятаю, коли Віталік Гордієнко, знову ж таки, він робив ролик про тренди Ютубу. І щось він там згадав Дорофеєву, щось типу такого, та? Я вже не пам'ятаю, що. І вона написала допис, з моєї точки зору, абсолютно щирий, про те, що вона справді не розуміла, що відбувалось раніше. Вона була інфантильною, вона, оце, до речі, дуже часто вони себе пояснюють, знову ж таки, кажу щиро, люди не брешуть. Вони просто кажуть, що в них була інфантильна позиція, що вони просто крутились ті шоу-бізнесові, наприклад, тусовці. Там не було розмов про політику. Вони думали про щось інше, вони думали про свої концерти, про фанатів, а фанати для них були однакові, що в Києві, що в Москві, що там в Челябинську. Це теж люди були. Ось, вони тусувалися з цими російськими якимись артистами. І от якось так все відбувалось. Тому хто має понести відповідальність, за якими критеріями це все визначати? Ну, от, наприклад, Світлана Лобода, я думаю, що її варто забанити, тому що вже жінщина. Ми зараз говоримо, тому що в цих людей величезні аудиторії. В них ж там є інстаграми, соцмережі, ютюби і так далі. Їхні шанувальники це все дивляться і хавають їхні меседжі, які бувають російськими наративами, наприклад. В цьому відповідальність їхня. Що вони доносять до людей? Я б, чесно кажучи, я зараз скажу неприємні моменти, ну, в нас дуже мало публічних людей, артистів, ну, в широкому сенсі, які би могли доносити, в принципі, якісь сенси. Треба це зрозуміти, тому що в нас, наприклад, от в кіно бідкаються постійно, що в нас немає інституту зірок, кінозірок. Тобто, що в нас є актори і акторки, які би були зірками в такому широкому сенсі, коли люди йдуть на них в кіно, коли люди чекають на їхнє інтерв'ю, і в цих інтерв'ю ці актори, акторки, чи там співаки, співачки розповідають якусь, ну, не дурницю, коли це не лише про
якісь пустопорожні розмови, а справді якісь сенси, якісь цікаві думки. Ці люди повинні цікавитись історією, бути освіченими, а не тільки займатися творчеством. А коли я читаю чи дивлюсь там загалом інтерв'ю наших людей там культури в широкому сенсі, я не бачу від них цього всього. Тобто я не бачу розумних думок, я не бачу взагалі ніяких сенсів. Більше того, часто ці люди плетуться позаду суспільного якогось розвитку. Як Лобода, наприклад, коли вона звинуватила дівчинки, тобі що заплатила? Ну, типу, вона не зрозуміла, що це був пікет, це був протест. Ну, вона тому що вона справді року, не може цього зрозуміти. Тому Лободі, я вважаю, що вона не просто не може пристосуватися до нашого суспільства зараз. Я не знаю, ну, вона буде намагатися сюди влізти, тому що вона з одного боку говорить, що там вона маленькі люди, та ми нічого не можемо зробити, але судячи за її поведінкою, себе маленьким чоловіком вона не вважає, тому що не те, щоб варто захоплюватися її наполегливістю, просто, можливо, в якомусь сенсі брати з неї приклад, тому що і там її захейтили, там її випороли, там скасували концерт, а вона все одно не здається, вона все одно лізе, вона приходить до біженців в Варшаві, ті біженці її теж виганяють, там, яка, і там ще щось. Вона все одно чіпляється за якісь одну останні, там ниточка буде висіти, Світлана Лобода за неї вчепиться. Ну, от така в неї такий характер. Але якщо подивитися, ну просто в нашій ситуації деякі люди просто відпадають, просто вони не можуть адаптуватися. Олег Винник не може адаптуватись. Я дуже сумніваюся, що в нього є якесь майбутнє в Україні, тому що він геть, ну, по-перше, він щось йому, щось якесь, я не знаю, ходять чутки про те, що наркотики шкідливі для вашого здоров'я, так? Тому що він в інтерв'ю, яке він дав зовсім недавно, він не виглядав як людина адекватна, я там нічого не стверджую, звичайно, але і він виглядав як людина, яка повністю відірвалася від українського контексту, тобто він абсолютно нічого не розуміє, що тут відбувається, і тому він, або він переїжджає в Україну і бачить, що тут твориться, і за там за півроку в'їжджає в нашу ситуацію, або він далі сидить в Німеччині і все, він сюди не приїжджає, тому що він просто все, що він не скаже, буде сприйнято, буде не сприйнято, тому що в нього одна реальність, в нас уже зовсім інша реальність. І хто в цю реальність не потрапив, навіть із тих людей, навіть Золі Полякової, яка бігала в кокошнику з коромислами, але все одно вона за кілька місяців адаптувалась, і все, вона вже зараз абсолютно говорить, і теж багато чого щиро говорить, те, що нормально сприймається. І вона що, поперекладала свої пісні українською, все. Можливо, тому що в неї грамотний продюсер, який розуміє, що... Це все щиро відбувається. Ось, а тут дуже що? Часто, дуже часто... Чи доходи впали просто? Мені здається, що... Багато в чому щиро, тому що люди просто відчули небезпеку. Одна справа – не сприймати війну як загрозу, коли війна десь там на Донбасі відбувається. І тільки якщо у вас є якась там соціальна відповідальність, включеність там в життя країни, ви це розумієте. Ви цього не бачите, ви живете в мирному місті, але ви розумієте завжди, що є там окупований Крим, окупований Донбас. І якась найрозумніші люди, які там передбачали щось, так, казали, що це ще не кінець. А люди, які справді жили більше в оцій такій тусовці шоу-бізнесовій, не такої масової культури, вони справді цього не бачили, вони цього не розуміли. А коли вже є загроза, що тобі снаряд прилетить у вікно, ти вже тоді зовсім по-іншому починаєш думати, тебе просто життя змушує побачити реальність і не ховатися від неї, тому що сховатись ти не можеш, тому що воно до тебе летить просто, воно тебе зустрічає. І тому я вірю, що багато людей дійсно зараз говорять це щиро, тому що просто загроза їхньому життю, вони вже побачили її. Навіть якщо це частково продиктовано ну, там, піаром, да, тобто там зв'язки з громадськістю, взаємодію за аудиторією, це все одно нормально для публічних людей. Публічні люди так чи інакше не можуть бути на 100% щирими, тому що ти, коли ти людина публічна, повинна вивіряти свої слова, і ну, дуже часто вони не можуть говорити того, що вони думають насправді, тому що...
така доля публічних людей. І я зараз дивлюсь на наших, ну, мені дуже подобаються процеси, які відбуваються і в шоу-бізнесі, і в масовій культурі, тому що зміни відбулись колосальні. І так, можливо, і там і Полякова, і там і Дорофеєва, можливо, вони не є лідерами думок такими, які би я хотіла їх бачити, так? Коли це рівень якихось дійсно серйозних, розумних музикантів, коли ти там якісь там світові музиканти, ну, ти не можеш там навскідку там згадати, там, наприклад, читаєш якесь інтерв'ю Пола Маккартні. Ну, розумію, що він там набагато старший за Дорофеєву, але коли ти читаєш його інтерв'ю, ти бачиш роздуми розумної людини, досвідченої, яка говорить щось для тебе нове, відкриває для тебе щось нове. З нашими зірками я цього не бачу, з нашими акторами, акторками теж одиниці людей, які можуть самі продукувати сенси, які, в принципі, є особистостями. І тому нам теж над цим потрібно працювати, якось це все має вибудовуватися, зрештою. Але ті, там, наприклад, музиканти, які є на своєму рівні, типу, знову ж таки, тої самої Дорофеєвої, вони свою аудиторію теж виховують, тому що аудиторія, яка теж була раніше політичною, тепер іде за умовною Надією Дорофеєвою, і вона, оскільки вона перейшла на українську, їхні фанати перейшли на українську, все, хто не до кінця розуміє суспільство, як, наприклад, там Алан Бодоєв, Макс Барських, які там казали, що, ну, Алан Бодоєв казав, що ми не хочемо перекладати пісні. Я там частково розумію Бадоєва, тому що не завжди можна пісню перекласти з російської на українську. Це різні мови все-таки. Воно просто дуже складно. І я зараз навіть не пригадаю, який би переклад, от зараз переклад пісні, мені би видавався класним. Тобто є непогані, там Quest Pistols зробили, там «Ти так красива», там «Ти неймовірна», uh-huh. тому що автор той самий був, але все одно воно трошки коряве. Але все одно запит суспільства є у перекладах. Тобто Макса Барських фактично змусили, ну, суспільною думкою на концертах, його змусили перекласти пісні. Він от випускає альбом новий, і в цьому новому альбомі є перекладені його старі російськомовні хіти. Якщо ми говоримо про фільми, да, які можна за кордоном фільми показувати, щоб нам почали співчувати з новою силою, щоб дали зброю, бла-бла-бла, що це мають бути фільми, які плаксиві, сопливі, коли це трагічне, через що ці всі фільми про Бучу знімають зараз. Я вважаю, що ці всі зйомки про Бучу – це спекуляції, але автори позиціонують, що ми зараз покажемо цей весь трагічний фільм про Бучу, так, і всі офігіють за кордоном, так, і нам дадуть зброю, так, тому що розчуляться. Хоча фільм, я перечуваю, судячи за трейлером, буде абсолютно гавняний, ніхто його за кордоном не подивиться. Але питання в тому, що практика показує, що це неправильно, що нам потрібно себе позиціонувати навпаки, без, щоб нам не співчували, а щоб нами захоплювалися. Тобто нам потрібно себе за кордоном за допомогою мистецтва, культури показувати сильними, такими, які не сидять і не ридають, не плачуть. Це не має бути сльозовитискальний контент, не має бути трагічний контент, це повинен бути такий героїчний контент або вражаючий. Тобто ми повинні або вражати, або, ну, захоплювати своїм мистецтвом. Ось, і багато митців це розуміють абсолютно точно. Вони готують якісь проєкти, типу прикольні, якісь масштабні. Але все-таки є люди, які хочуть возити за кордон. Ну, вже оцей етап Шароварщини у нас минув, коли ми возимо сало із цибулею, із там борщем, і оце така українська культура, виходить. Ну, зараз ще такий етап, який нам потрібно якось побороти, коли починається, давайте ми щось, якусь трагедію. Трагедію про Маріуполь повеземо за кордоном і будемо. Ну, це не працює в нашому випадку.